Закарпатський художник Борис Кузьма захоплюється вмінням Енді Ворхола перетворити звичайну річ у мистецтво. Проста банка супу Кембл стала однією із найвідоміших робіт короля поп-арту. Зараз макет для шанки красується у центрі Минаю. Він згуртував коло себе великі фінансові круги, які вкладували в нього гроші, і тим же самим він доказав, що прості елементарні речі можуть бути зроблені таким чином, що будуть грати роль не лише утилітарну, а й естетичну. Енді Ворхол випереджав свій час та вмів дивитися у майбутнє і знав, що саме буде популярним через кілька десятиліть. Багато митців, які зараз є основою там на всіх сотбісах, він витягнув їх на поверхню. Він передбачив, що це оце буде зараз займати всі творчі уми. Батьки всесвітньо відомого митця – уродженці Лемківського села, яке входить до складу Словаччини. Саме походження Енді Ворхола відіграло вирішальну роль у виборі назви площі. Відкрили її у переддень 89-річчя короля поп-арту. Хоч нову назву площі присвоїли ще у квітні минулого року, офіційно відкрити її можна було лише після отримання дозволу на використання імені художника. Ми вирішили увіковічити одної з вулиць процеси декомунізації в честь знаменитої людини, яке має відношення до Закарпаття. Лемки – це є складовою, теж частиною жителів Закарпаття. До дня народження митця в атріумі ОДА відкрили виставку фотокопій полотен Ворхола. Серед них – світлини найвідоміших робіт художника, зокрема, бірюзової «Мерілін», оригінал котрої у 2007 році продали за 80 мільйонів доларів.